Шановні українці, доброго ранку! Сьогодні 25 березня 2022 року, 9 година ранку, і ми розпочинаємо новий день і нові плани щодо гуманітарних коридорів. На сьогодні погоджено два гуманітарних коридора – з міста Маріуполь до міста Запоріжжя для тих, хто виїжджатиме на власному транспорті. А також відбуватиметься централізована евакуація на автобусах, яка запланована з міста Бердянська. Зараз там знаходиться 48 автобусів. Вони стоять на в'їзді до міста Бердянськ. Ми зробимо усе від нас залежне, щоб автобуси, заповнені нашими маріупольцями, сьогодні прибули до Запоріжжя. На в'їзді до міста Бердянськ також знаходиться бензовоз. Після його допуску в місто маріупольці зможуть дозаправити власний транспорт на заправках, що знаходяться на проспекті Східний 4А та вулиці Мелітопольське шосе 87Б. Ще один погоджений маршрут з міста Мелітополь до Запоріжжя. Місце зборів – пожежна частина номер 9. Автобуси для евакуації та гуманітарний вантаж зранку заїхали в місто і після розвантаження гуманітарної допомоги будуть подані до місця зборів. Ще раз повторюю, місце зборів, пожежна частина номер 9. Всім продуктивного дня, працюємо на перемогу, все буде Україна. До вечора!